Закарпаття на першому місці серед регіонів України за кількістю релокованих підприємств. Як зауважив очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита, таких високих показників вдалося досягти завдяки тісній і системній співпраці з Фондом державного майна. У межах робочої поїздки до Києва керівник області провів зустрічі з виконуючою обов'язки голови Фонду держмайна Ольгою Батовою, яка допомагає ефективно реалізувати стратегію релокації підприємств на Закарпаття. Область прийняла близько 45% від усіх релокованих компаній. Загалом прибуло 262 підприємства, 80 з них на стадії транспортування потужностей, чи облаштовуються на новому місці. Сьогодні вже звичайно для нас. На порядку денному питання пошуку і звільнення до додаткових площ для переміщення компаній із зони бойових дій, а також допомога з підбором об'єктів та логістикою. Щиро дякуємо представникам Фонду держмайна за спільну роботу та підтримку, підкреслив Віктор Микита.